Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – розвиток уявлень про природу світла. Ну, по-перше, що є розділ оптика? Розділ оптика вивчає саме світлові явища, як світло поширюється і як світло взаємодіє з речовиною. Оцей розділ вивчає оптика. Оце вивчає розділ оптика, розділ фізики. Ми з оптикою вже з вами працювали в 9 класі, там заломлення світла, відбивання світла. Були в нас такі теми, ми вже про них говорили, тому матеріал сьогоднішніх і наступних декількох уроків частково нам знайомий і, відповідно, ми з ним вже працювали. Тому, так, одну секундочку. Як тут? Тому, ну, але обов'язково будуть деякі факти, які нам не знайомі. Тому дуже уважненько записуйте свій конспект, конспектуйте коротко. Я постараюсь указувати те, що вам треба буде записати. Так, і те, що ми з вами сьогодні вивчаємо в нас. На секундочку, ще приєднався до нас. Так. І те, що ми з вами будемо сьогодні вивчати, це параграф 24 підручника. Так. І після параграфу, відповідно, домашнє завдання, ну, воно ще одне буде домашнє завдання, і на наступному році ще буде параграф 25. Так от, після параграфа 24 вправа 1-3 подивитися. Спробуйте розв'язати. Отже, перші уявлення про те, що являє собою світло, виникли ще в давній Греції. Там філософи вважали, що світло – це деякі промені, такі, які виходять з очей, обмацують усі предмети, створюючи певні уявлення про те, які ці предмети є. Так, зрозуміло, це таке тлумачення дуже несерйозне, але на той час воно існувало. А тепер перейдемо до більш сучасних тлумачень, що ж таке світло. Ну, наскільки не зовсім сучасних, а вже із часів Ісака Ньютона виникали певні уявлення про те, що таке світло. І наразі вони частково відповідають дійсності, але є і дуже багато таких, ну, з того, що вони думали, що не, насправді це не так. Так, отже, з сучасної точки зору світло – це електромагнітні хвилі, які сприймає око людини, тобто хвилі з довжиною від 380 до 760 нанометрів. Оце запишіть, світло – це ЕМ-хвилі, видимі ЕМ електромагнітні хвилі довжиною, обов'язково запишіть, від 380 до 760 нанометрів. Нано, нагадується, 10 у мінус 9 степені. І взагалі все світло, що видиме нашим очам, наші очі не всі електромагнітні хвилі можуть сприймати. Так, вони сприймають... Отже, світло – це електромагнітні хвилі, яке сприймає око людини і довжиною від 380 до 760 нанометрів. В залежності від довжини хвилі, а точніше від частоти, ми світло бачимо, сприймаємо різними кольорами. І сукупність усіх кольорів, які сприймає наше око, можна назвати ось таким видимим спектром. Видимий спектр. Як ви бачите, довжина світла у вакуумі, ну, або в повітрі червоного – це приблизно 760 нанометрів. Ну, тут точно сказати не можна, от ви бачите, як плавно в нас відбувається перетікання кольорів. І що іменно? Або ця частина червона, або ця частина червона – це дуже так не точно. Ну, але приблизно от ще Ньютон
коли досліджував спектр, він виділив саме 7 кольорів, і приблизні довжини світла для кожного з цих кольорів указано на даному слайді. Так. Світло випромінюється, власне, атомами. В атомах відбуваються якісь процеси, і енергія з атомів виходить у вигляді світла. Джерела світла – це, відповідно, тіла, які випромінюють світло. Вони поділяються на природні, ось зліва ви бачите, так, лава з вулкана, полярне сяйво, світіння світляка. Це природні, тут же зірки, сонце, або штучні, полум'я запалене людина, екран гаджета чи комп'ютера, електрична лампочка, це штучні джерела. Так, ну а оптика – це розділ фізики, який вивчає явища з поширенням світла, електромагнітних хвиль видимого діапазону та взаємодію цього світла із речовиною. Так, оптика, запишіть, поділяється на геометрична, хвильова і квантова. Ну, на телефоні тепер не буде. З комп'ютера трошки буде. Чекайте. Так, отже, оптика поділяється на геометричну, хвильову і квантову. Геометрична саме розглядає світло як поширення променів, променем назвемо лінію, ну про промені далі ми з вами трохи поговоримо. Променем – це фактично лінія, вздовж якої поширюється світлова енергія. Так? Далі, геометрична, значить, розглядає світло з точки зору променів. Так, хвильова, вона розглядає світло як деякі хвилі, які поширюються, спочатку вважали в деякому гіпотетичному середовищі, яке називається ефір, але наразі наявність ефіра не підтверджено, але ще Максвелл у другій половині 19 століття довів, що світло – це електромагнітні хвилі певної частоти. Тобто хвильова оптика пояснює світло як поширення хвиль. А квантова пояснює як потік частиночок, фотонів, які мають масу, які мають енергію, але в стані спокою, ну, вони маси не мають, в стані спокою їх взагалі не існує, вони завжди рухаються з швидкістю світла в даному середовищі. Так, оце такі три розділи. Так, тепер історично, як світло вважалося, що таке світло. Виникало декілька теорій, значить, перша теорія – корпускулярна, прихильником був Ісаак Ньютон, він вважав, що світло – це потік частинок. Далі, Крістіан Гюйгенс вважав, що світло – це хвилі в деякому середовищі. Світло – це хвилі. Друга теорія хвильова. Ну, детальніше про корпускулярну теорію Ньютона. Значить, вважав, що він щось, коли світло випромінюється, це якісь від джерела світла відділяються частинки і летять від джерела світла до всіх інших предметів, потрапляють нам в очі, ми їх реєструємо, ми їх бачимо, ці частинки. Можна пояснити, доводиться, наприклад, відбивання світлом, так як м'яч відбивається від кам'яної стінки, так і ці частинки, які попадають на світлу поверхню, відбиваються від неї. Тобто відбивання світла підтверджує саме корпускулярну теорію. Заломлення світла можна навіть пояснити з точки зору корпускулярної теорії. Так. Але вона вела й до хибних висновків. Наприклад, уявіть собі, що два потока частиночок летить. Чи можуть вони друг другу, не заважаючи, пролетіти? Як ви думаєте? От уявіть, багато там м'ячиків, кульок летить в цьому напрямку і в цьому напрямку. Заважатимуть вони чи ні летіти? Да, так, навірно. Так, звісно. Два м'ячика може зіштовхнутися і полетять вже в різні сторони. Але для світла ми такого не спостерігаємо. Тобто можуть вільно проходити один пучок, наприклад, жовте світло і червоне світло, можуть проходити один через один і ніяк не змішаються, відповідно, і далі будуть рухатися. Тобто корпускулярна теорія тут уже не працює. Так.
Ну і теорія кольору Ньютона. Ну, Ньютон, я думаю, ви пригадуєте, проводив досліди скляною призмою, через отвір у шторі пропустив біленький промінь від сонця, і пройшовши через призму, він розкладався на промені різних кольорів. Так? Ну от Ньютон відповідно припустив, що біле світло є сумішу різних кольорів, а предмети здаються кольоровими, оскільки складові білого кольору вони відбувають по-різному. Тобто ми бачимо предмет зеленим, якщо він більше відбиває зеленого кольору, ну, зеленого світла максимум. Ми бачимо предмет білим, якщо він відбиває всі складові білого світла, тобто всі кольори. Ми бачимо предмет чорним, якщо він не відбиває жодного, всі поглинає. Ну, в принципі, це вірно. На даний момент це його припущення. Так, тепер декілька слів про хвильову теорію Гюйгенса. Хвильова теорія Гюйгенса. Так, він вважав, що світло – це деякі поздовжі механічні хвилі, що поширюються в такому гіпотетичному середовищі, яке заповнює простір наш, і називається світловий ефір. І навіть його ця гіпотеза знайшла й деякі дослідні підтвердження. Так, він вважав, от Гюйгенс вважав, що кожна точка середовища, до якої дійшла хвиля, сама стає джерелом вторинної хвилі. Уявіть собою, що світло йде ось від цієї точки у різних напрямках, червоними променями тут показано. Так? І, наприклад, ось до цієї обвідної лінії, яку називаємо хвильовим фронтом у час Т0, доходить світло, і кожна точка цього фронту хвиль сама стає джерелом хвиль. Ось бачите, оця точка – це джерело хвиль. Оця точка є джерелом оцієї хвилі. Оця точка – джерелом оцієї хвилі. І за деякий час, як і дельта Т, відповідно, оця хвиля проходить отаку відстань, поширюється в такому напрямку. І коли ми нову обвідну отак проведемо, це буде новий фронт хвиль, куди прийшла хвиля через час дельта Т, після того, як вона була ось тут. Так? Це є принцип Гюйгенса. Так, і він, Гюйгенс, обґрунтував саме за своїми принципами, ну, обґрунтував і пояснив явище відбивання і заломлення світла. А також він обґрунтував принцип незалежності світлових променів, те, що не міг Ньютон обґрунтувати. Тобто, що промінь червоного світла і промінь, наприклад, зеленого світла, якщо їх перетнути, то вони не змішаються, а будуть рухатись незалежно один від одного. Так само і дві незалежні хвилі на поверхні води можуть пройти, не заважаючи одна іншій, і рухатись далі. Так. Але він не зміг пояснити утворення кольорів. Тому там біле світло, відповідно, розклалося на складові. Так, далі ще одне таке явище, ми в 9 класі трохи згадували і далі детальніше будемо вчити, на підставі своєї теорії пояснив інтерференцію світла. Тобто якщо дві хвилі від оцих двох джерел, була одна хвиля, пройшовши через два отвора, на виході получилося дві хвилі. Коли вони доходять до деякого екрану, розміщеного тут, то зверніть увагу, є частинки, де хвильки перетинаються, є частинки, де можуть горбик однієї хвильки співпасти з горбиком другої. Оце називається точки максимуму. То там буде найбільше відхилення. Так. То от у цьому місці, де два горбки попадають в одну точку, ми бачимо дуже великий горб. А відповідно, де дві западинки попадають, дуже велику западинку побачимо. А там, де горби з западинкою попадає, ми взагалі не бачимо ніяких хвиль. Тобто вони, горби западина, компенсують друг друга. А це явище називається інтерференцією світла. І також є таке явище, як дифракція світла. Коли світло, проходячи через якийсь дуже маленький отвір, або обгинаючи дуже тонку перепону,
відхиляється від прямолінійного свого напрямку. І на основі теорії Гюйгенса Огюст Френель на початку 19 століття пояснив теорію дифракції, розвинув теорію дифракції інтерференції світла, пояснивши при цьому, що це явище прямим наслідком природи світла. Тобто оце інтерференція, дифракція, заломлення, відбивання також можна пояснити з точки зору того, що світло – це хвиля. Так, і в багатьох учених виникла ідея, ну, неважливо, що це, чи потік частинок, чи хвиля, виникла ідея виміряти швидкість, з якої світло поширюється, швидкість, з якої або ці частинки, або хвиля поширюється. Це робив і Галілей у свій час, і більш таким менш вдалим способом, вдалося Оле Крістенсену Реймеру. Так? Він, спостерігаючи за супутником Юпітера, із двох положень, коли Земля ось тут знаходилась найближче до Юпітера, і з цього положення, коли вона найдальше від Юпітера знаходилася, діаметр орбіти Землі вже був відомий, чи ні, його порахували, так? То от, спостерігаючи ось з цієї точки, він спрогнозував, через який час супутник вийде з тіні Юпітера, його можна буде побачити в телескоп. Так? Але коли Земля знаходилася тут, виявлялося, що цей час був трошки запізненням. Це саме те запізнення, яке світлу треба було пролетіти відповідно від цієї точки до цієї. І таким чином, знаючи цю відстань, знаючи цей час, було орієнтовно більш-менш точно, більш-менш, це з точністю до десятків тисяч кілометрів за секунду, з такою точністю визначив він швидкість світла. Так. За його розрахунками це становило 220 тисяч кілометрів за секунду, а ми знаємо, що ця швидкість становить 300 тисяч кілометрів за секунду. Ну, тобто ось така точність доволі висока, як на той час. Пізніше, точніше, швидкість світла було визначено за допомогою спеціального пристрою, який називається інтерферометр. Не будемо заглиблюватись в принцип його дії, просто Арман Фізо, скажімо, визначив цю швидкість, і в нього вона виявилася 313 тисяч кілометрів за секунду. Ну, у 20-му сторіччі це вже було здійснено точніше, і ми знаємо, що вона приблизно 300 тисяч кілометрів за секунду. Навіть довжина одного метра, вже раніше це був еталон брусок довжиною 1 метр, а тепер за довжину одного метра вона розраховується через швидкість світла. Це є, так сказати, похідна еталон, через швидкість світла розраховується. Так. У 60-х роках 19-го століття теоретично Джеймс Клерк Максвелл, визначивши електромагнітні хвилі у вакуумі, поширюється швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду. Ну, а світло – це один із підвидів електромагнітних хвиль. Так, і його теорія, це третя теорія вже світла, електромагнітна теорія світла, що світло – це електромагнітна хвиля. Значить, його теорія також підтверджувалася явищами поглинання і випромінювання світла, явищем фотоефекту, пізніше з вами будемо вивчати. Це коли світло попадає в якусь речовину, то воно взаємодіє з цією речовиною, вибиваючи там електрони з атомів, з речовини навіть, то це явище називається фотоефектом. Так. Далі з'явилася в 20-му столітті квантова теорія світла. За нею говорилося про те, що да, це електромагнітна хвиля, але вона не неперервно поширюється деякими порціями, які назвали квантами. Це квантова теорія світла. Тобто, получилося таке об'єднання корпускулярної, хвильової, електромагнітної теорії до однієї теорії. Так,
Ну, от зараз, наразі, це треба буде записати також. Перед цим ви повинні були записати теорії світла, що перша в нас була корпускулярна, друга хвильова, третя електромагнітна, четверта квантова. І сучасна теорія світла розглядає світло як щось подвійне. Подвійність – це дуалізм називається. І називається корпускулярно-хвильовий дуалізм. Корпускулярно – тобто світло – це частинки, хвильовий – світло – це хвиля, а дуалізм – тобто одночасно світло є і частинками, і хвиля. Це корпускулярно-хвильовий дуалізм – це така властивість природи, яка полягає в тому, що окремий квант світла поводиться як частинка, а якщо квантів цих багато, то вони поводять себе як хвиля. Так, на цьому час нашої безперервної роботи на цьому, ну, час нашої онлайн роботи на цьому уроці закінчується, так? Зустрінемося з вами через 35 хвилин, в 11:35, і тоді продовжимо з вами працювати. Але урок у нас не закінчується, урок ще триває 15 хвилин. Отже, ви від'єднаєтесь від Міта, відкриєте підручник, і я нагадую, параграф, після параграфу 24 подивитесь вправи 1-3. Оце вам на це 15 хвилин. Отже, від'єднуємося, працюємо і знову приєднуємося в 11:35. Все. Дякую за увагу. Чекаю через півгодинки.